Йде тотальне відключення електроенергії. Як же ж ви будете виходити, чи як ви зараз виходите з цієї ситуації? Я, наприклад, встала сьогодні о 6 ранку, тому що десь о 12 повинні чи о 10 відключити світло в нашому регіоні. Зараз жарю кабачки, варю яєчка, таку їду готую, щоб можна було перекусити протягом дня, не заморачуючись, не розігріваючи, тому що що? Електроплита. Ну, нічого страшного. Такі справи. Я, до речі, займаюся продажем рослин різноманітних на опті поштучно. Кого цікавить, можете писати мені в особисті повідомлення. Зараз я збираю замовлення на 10 штук. Гейхер, погляньте, які вони шикарні. Одна штука коштує в мене 85 гривень. Да, ви можете знайти де угодно і дешевше, дороже, але у мене вона сама шикарна. Ви погляньте, самі різноманітні кольори. Які тільки хочете. Дивіться. О, касеті стоять. Гаура у мене є. Страхеліум по 75 гривень. Хто хоче, пишіть. А он ківі, дивіться, я собі купила. Я продавала ківі, а зараз, ну, то, що собі залишила. Щоб було в мене ківі, представляєте? І лілії. Ось скоро-скоро зацвітуть лілії. Яка красота. А, кали. Що ж у мене кали по 125 гривень? Дивіться, які шикарні є. Їсть до продажу. Красота, правда? Напишіть свою думку, як ви виходите з ситуації з електроенергією.